14 листопада в Білгород-Дністровському відбулося чергове засідання виконавчого комітету. В порядку денному 29 питань. Розпочали з розгляду проекту рішення про погодження внесення змін і доповнень до головного фіндокументу. Даним проектом пропонується наступне: збільшити доходи та видаткову частину загального фонду міського бюджету за рахунок субвенцій з місцевого бюджету, здійснення переданих видатків у сфері охорони здоров'я за рахунок коштів медичної субвенції на централізовані заходи з лікування хворих на цукровий та нецукровий діабет 449 295. По головному розпоряднику коштів управління освіти за рахунок внутрішній перекид видатків за рахунок субвенції з бюджету селища 100 тисяч зменшуються видатки спеціального фонду і збільшується поточні загального фонду. Нами підготовлено ще доповнення до цього рішення. Кожному воно є. Даним доповненням пропонується включити наступні пункти до рішення. По управлінню освіти ще також внести зміни за рахунок зменшення поточних видатків та збільшити капітальні видатки на суму 20 тисяч. Було запропоновано змінити цільове призначення коштів, виділених КП Білгород-Дністровського водоканал з капремонту арт-свердловини по вулиці Сонячна на Анісімова, та збільшити поточні видатки на фінансову підтримку КП «Автотранссервіс» на суму 369 тисяч гривень. Несли зміни до програми шефської допомоги військовим частинам. Затвердили звіт про хід виконання впровадження системи електронних закупівель за 2018 рік та перший і другий квартали 2019-го. Про умови та розміри оплати праці керівників підприємств, заснованих на комунальній власності. Даний проект рішення підготовлений у зв'язку із внесенням змін до галузевої угоди, а саме збільшенням між розрядних коефіцієнтів. У заступника мера була пропозиція щодо розміру оплати праці керівника КП Білгород-Дністровського водоканалу. У мене, як до заступника, є багато запитань і до комісії ЖКХ. На жаль, керівник комунального підприємства не виконує ні доручення, не звітує, тому вважаю, що на сьогоднішній день немає у нас морального права вирішувати питання стосовно підняття заробітної плати по даному підприємству. Якщо до наступного засідання керівник комунального підприємства надає цю інформацію, яка нам необхідна, щодо стану комунального підприємства, щодо сплати податків та зборів та іншої діяльності по підприємству, тоді ми повернемося до цього питання. У меня тоже есть предложение. Я хотела бы в этом списке оставить только теплокоммунэнерго, а всех остальных только после отчетов. Пропозицію заступника мера члени виконавчого комітету підтримали. Також на розгляд був представлений проект рішення щодо встановлення показників та посадових окладів керівникам КП МЦ «Благоустрій» та управління капітального будівництва. Даний проект рішення є продовженням логічним попереднього рішення, оскільки в рішенні попередньому ми виключаємо пункт 6 з рішення, то виносимо в окреме рішення МЦ «Благоустрій» та управління капітального будівництва. Тільки міський центр благоустрій, ми не розуміємо, які у нас бюджетні запити на комісії по формуванню бюджету керівник підприємства не приходить, виконуючи обов'язки, не володіє всією інформацією. Тому є пропозиція по МЦ «Благоустрій» поки що не затверджувати, а після необхідної інформації винести додатково проєкт рішення по міському центру «Благоустрій». Колеги, є предложення. По додатку номер 2 виключити пункт 1. Хто за? Голосуємо. 5 за. Погодили звіт про хід виконання міської цільової програми «Культура Білгород-Дністровського», затвердили місця розташування об'єктів сезонної торгівлі та внесли зміни до рішення про мережу закладів загальної середньої освіти. Суть змін полягає в перше – у збільшенні класів інклюзивного навчання на підставі клопотання школи номер 6, відкрити ще один клас інклюзивного навчання. І друга група змін – це зменшення кількості груп продовженого дня в 11-й школі і, відповідно, 6-та школа, діти навчаються на базі дошкільного закладу, живуть за режимом дошкільного навчання, група там не потрібна. Члени виконавчого комітету розглянули соціальні питання та надали згоду благодійному фонду на продовження капремонту футбольного поля стадіону «Лю США». Я прошу зрозуміти, коли пішли роботи по стадіону і коли вони зупинилися, всі вони зупинилися? Чого взяли, що вони зупинилися?
Михайло Михайлович, ви сказали, що багато грошей потрібно, тому потрібні інші меценати. Є велика різниця зупинення і тимчасово припинення для того, щоб не розібратися далі. Це дуже добре, що такі люди є. Я хочу, щоб команда знала тут. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Басарабія ТВ.